Вітаю вас! В ефірі новини на телеканалі ЕКО-ТВ. В студії для вас працює Наталія Герун. Сьогодні ви дізнаєтесь найважливіші новини України та світу. Отже, у випуску. У Чорнобильській зоні вогонь охопив понад 11 гектарів лісу. Причини і наслідки займань. Аеропорт «Жуляни» імені Ігоря Сікорського запрацював після 10-денної перерви. На які зміни очікувати пасажирам? Поблизу військової частини в Калинівці пролунали вибухи. Військова прокуратура відкрила кримінальне впровадження. Дорогий борщ. Чому в Україні рекордно подорожчають овочі? В Чорнобильській зоні нова пожежа. Горить величезна ділянка трави. Рятувальники борються зі стихією вже другу добу. До пожеж у Чорнобильській зоні завжди ставляться насторожено, адже з димом піднімаються небезпечні елементи, які може рознести вітер по всій території України. Недалеко від Києва в Іванківському районі на території Димирського лісництва горить ліс. Від місця пожежі до Чорнобиля – 50 кілометрів, до кордону зони відчуження – лише 1,5 кілометри. Про надзвичайну пригоду повідомили в ДСНС України. Першою загорілася лісова підстилка, полум'я швидко перекинулось на дерева. Сильний вітер і суха погода посприяли тому, що площа загорання значно розширилась. За останніми даними, 12 вересня вогнем охоплено 11 гектарів лісу. До гасіння пожежі залучили авіацію. Інформації про загиблих та постраждалих поки що немає. Відзначимо, що пожежі в зоні відчуження періодично трапляються через недбале поводження з вогнем на природі. У минулому році полум'я охопило кілька гектарів лісу. Відремонтовані злітньо-посадкові смуги та збільшення терміналу. Що вдалося працівникам аеропорту «Жуляни» за 10 днів перерви? Та які приємні зміни чекають на відвідувачів аеропорту? Аеропорт «Жуляни» імені Ігоря Сікорського відновив роботу після 10-денної перерви через ремонт злітно-посадкової смуги. Нагадаємо, що не так давно аеропорт розширив термінал А. Нову частину відкрили 23 травня. Тепер площа терміналу більше на понад 10 тисяч квадратних метрів і становить майже 24 тисячі квадратних метрів. Простір аеропорту довелося розширювати через велике навантаження в пікові години. На першому поверсі нового крила терміналу додали 18 стійок реєстрації та 9 пунктів спостереження за авіабезпекою. На другому – 18 стійок прикордонного контролю, а на привокзальній площі побудували паркінг на 135 місць. Нагадаємо, що з 2 по 12 вересня було закрито на ремонт злітно-посадкової смуги в аеропорту «Жуляни», а рейси 10 авіакомпаній з аеропорту «Київ» імені Ігоря Сікорського обслуговувалися в міжнародному аеропорту «Бориспіль». Вже не вперше в Калинівці поблизу військової частини лунають вибухи. Цього разу причиною небезпеки стало займання сухої трави. Також в повідомленні йдеться про поодиноку детонацію боєприпасів, що не були раніше знешкоджені. У Калинівці Вінницької області сталася пожежа близько біля складів, де зберігали боєприпаси і лунали поодинокі вибухи. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом недбалого ставлення до військової служби працівників Калинівської військової частини. Також були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань через пожежу та детонацію боєприпасів на військовій базі в Калинівці. У прес-службі військової прокуратури зазначають, відстань від краю горіння трави до майданчиків зберігання боєприпасів становила близько 150-200 метрів. Також у повідомленні розповіли, що можлива причина пожежі – це займання сухої трави, в результаті чого відбулася почергова детонація поодиноких боєприпасів, що лежали на землі. Всі версії та дії службових осіб військової частини перевіряються. Варто відзначити, що на цій території не було закінчено проведення робіт з виявлення та знешкодження боєприпасів, які вибухали в ніч з 26 на 27 вересня 2017 року. Овочі з так званого борщового набору восени значно зростуть. Тим часом традиційний лідер зростання м'ясо не подорожчає. Різке підвищення цін на фрукти та продукти борщового набору – це сезонне явище. Зазвичай дорожчатимуть ті товари, що недовго зберігаються. Це продукти борщового набору через значні витрати на їхнє зберігання і транспортування.
Ціни на овочі в Україні почнуть зростати вже наприкінці вересня, тоді як вартість м'яса і молочних продуктів буде стабільною. В Україні ціни на молочну і м'ясну продукцію приблизно такі, як і в інших сусідів. У випадку будь-якого зростання цін, вище, ніж рівень інфляції, який зафіксований в Україні, до нас просто піде масовий імпорт. Тому по цих продуктах серйозних цінових коливань, традиційних для України, не буде. Єдине, що буде дорожчати – це овочі, оскільки вони на сьогодні є значно дешевші, ніж європейські, зазначили експерти. За їх словами, наразі овочі в Україні є найдешевшими. Однак вже наприкінці вересня, коли завершиться збір урожаю, ціни на цю продукцію почнуть зростати, досягнувши піку в лютому наступного року. Як зазначили експерти, ціни на овочі за осінньо-зимовий сезон зростуть в середньому на 150-170%. Деякі овочі можуть збільшитись в ціні у кілька разів, подібно до цибулі минулого року, яка подорожчала на 250%. При цьому таке щорічне зростання цін на овочі в Україні пояснюється відсутністю умов для зберігання і великим відсотком втрат цієї продукції, що виробляється в основному у приватних домогосподарствах. У Барселоні десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію на підтримку незалежності Каталонії. Протестувальники також вимагають звільнити каталонських лідерів, ув'язнених за спробу відділення від Іспанії. Згідно з офіційною статистикою, підтримка незалежності Каталонії стала найнижчою за останні 2 роки. Центр Барселони перетворився на величезний майданчик для масштабного мітингу. Тут зібралося десятки тисяч людей. Вони закликають дати Каталонії незалежність і вимагають звільнити каталонських лідерів, яких ув'язнила іспанська влада. Політв'язні у тюрмі вже майже 2 роки, і ця ситуація здається мені ненормальною. Я очікую наступних подій і думаю, що після ухвалення вироку ми оголосимо в Каталонії страйк. Референдум про незалежність Каталонії відбувся 1 жовтня 2017 року. За відокремлення від Іспанії проголосувало понад 90% виборців. Іспанська влада назвала референдум незаконним. Наприкінці жовтня парламент Каталонії проголосив незалежність регіону. У відповідь уряд країни розпустив місцевий парламент і запровадив пряме управління. Пізніше було арештовано 8 членів каталонського уряду, зокрема і колишнього віце-президента Оріола Жонкераса. Екс-президент автономії Карлес Пучдемон і кілька його соратників виїхали за кордон. У жовтні суд Іспанії винесе вирок каталонським лідерам. Їм загрожує від 7 до 25 років тюрми. Очевидно, що все змінюється. Усі чекають, що буде з політв'язнями. Щойно ми дізнаємося вирок, люди знову масово вийдуть на вулиці. Їх буде набагато більше, ніж раніше. Згідно з офіційною статистикою, підтримка незалежності Каталонії стала найнижчою за останні 2 роки. Проти відділення від Іспанії висловилося понад 48% опитаних, за – лише 44%. Щороку у вересні жителі регіону святкують Національний день Каталонії. А останні 8 років у цю дату проходять масові маніфестації на підтримку незалежності. У Національному зоопарку Вашингтону дебютують 2 рідкісні димчасті леопарди. Дитинчата з'явилися на світ навесні в зоосаді Нашвіла, а зараз звикають до нових умов. Цей вид леопардів живе у Південно-Східній Азії і знаходиться під охороною. Рідкісні димчасті леопарди Джиліан і Пайтун почали оглядати новий вольєр Смітсонівського національного зоопарку в Вашингтоні. Тут такі тварини з'явилися вперше. Дитинчат привезли із зоосаду Нашвіла. Самичка Джиліан народилася 24 березня, а самець Пайтун з'явився на світ 29 квітня. І відтоді вони не розлучаються. Димчасті леопарди найкращі зі всіх котячих, лазять по деревах і спритно пересуваються зеленими заростями. Але цим малюкам потрібно ще багато тренуватися. Доглядачі кажуть, що дитинчата дуже допитливі і швидко розвиваються. Поки що вони гуляють вольєром під наглядом людей. Вилазки спочатку будуть нетривалими. Коли леопарди приживуться, то зможуть залишатися просто неба довше. Димчасті леопарди живуть у Південно-Східній Азії. Вид під охороною. У дикій природі їх приблизно 10 тисяч особин.
Житель півдня Індії зробив із дерева ручку перо, яка може стати рекордсменкою. Її довжина майже 6 метрів, а вага 250 кілограмів. Майстер вже подав заявку до книги рекордів Гіннеса. Але чи підтвердять це досягнення, поки що невідомо. Ця гігантська ручка-перо – творіння тесляра з південно-індійського міста Шимога. Так він вирішив увічнити в історії чорнильного предка сучасної кулькової ручки. Довжина виробу – майже 6 метрів. Свій останній витвір зберігає посеред лісу. Мені подобаються чорнильні ручки пера. Ці класичні ручки зникли, і на згадку про ту епоху я створив цю 19-футову дерев'яну ручку, яка важить 250 кілограмів. Я почав виробляти дерев'яні ручки різних розмірів 14 років тому. Тесляр уже подав заявку до книги рекордів Гіннеса. Чи підтвердить вона досягнення, поки невідомо. Металеві пір'яні ручки вперше запатентували в 1803 році. Відтоді вони почали витісняти гусячі пера. Палац герцогів Альба в Мадриді відкриває двері для широкого загалу. Поціновувачі зможуть побачити старовинний живопис та інші предмети мистецтва. Для гостей відкриють лише перший поверх палацу, тому що на вищих поверхах ще досі мешкають представники старовинного роду. Одна з перлин Мадрида – палац Лірія – відкриває двері для широкого загалу. Раніше його могли відвідувати лише запрошені гості чи окремі шанувальники мистецтва. Будівля є власністю герцогів Альба. Ви можете зануритися в історію, тільки-но переступите поріг цього дому. Палац має кілька кімнат, де виставлено основні картини. Тут також є гобелени й меблі. Гранди Іспанії володіють старовинними картинами, а ще унікальною бібліотекою, де зберігаються листи Христофора Колумба і перше видання Дон Кіхота. Найважливіші картини колекції – це портрети пензля Гої, такі як у цьому залі. Тут висить портрет 13-ї герцогині Альба і портрет Маркізи де Ласан. У палаці також повісили роботи Тіціана, Рубенса, Ель Греко, Мурільо, Веласкеса і Менгса. Для гостей відкриють лише перший поверх палацу. Вище живуть представники старовинного роду Карлос Фіцджеймс Стюарт і його сім'я. Екскурсії розраховані на півгодини і в одну групу набиратимуть не більше як 20 осіб. Титул герцог Альба з'явився в 15 столітті. Іспанським грандам належить кілька замків і картинна галерея. Їм заборонено продавати багато якісь сімейні реліквії, бо вони є цінною історичною спадщиною Іспанії. Це все на сьогодні. Для вас працювала Наталія Герун. Нехай почуті вами новини завжди будуть хорошими, події приємними, а емоції – лише позитивними. Хорошого вам настрою і бережіть себе!